Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Час новин у марафоні. Найважливіші події відстежують журналісти фактів СІТІВІ та вікон СТБ. Два мирні мешканці, чоловік та жінка, загинули напередодні пізно ввечері через ворожий обстріл Куп'янська, повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олексій Негубов. За попередніми даними, росіяни обстріляли місто з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджені житлові будинки. Незабаром після цього окупанти завдали удару по Чугуєву. Поранення отримали чоловік та 17-річний хлопець. Є руйнування поруч із 9-поверховим житловим будинком. Також пошкоджені магазини, готель та півтора десятка автомобілів. На місцях влучань у Куп'янську та Чугуєві працюють профільні служби. А напередодні росіяни убили мирну мешканку прикордонного Вовчанська. На приватний сектор міста окупанти скинули авіабомби. Ще одна жінка поранена. У місті зруйновано та пошкоджено понад десяток житлових будинків та господарські споруди. Примусова евакуація родин із дітьми з 18 населених пунктів Куп'янського району на Харківщині. Таке рішення напередодні ухвалила Рада оборони регіону через інтенсивні ворожі обстріли Великобурлуцької та Вільховацької територіальних громад. Як повідомив Олексій Негубов, у Великобурлуцькій громаді на сьогодні мешкає 110 неповнолітніх, ще понад півсотні у Вільховацькій. Також було ухвалене рішення про проведення обов'язкової евакуації жителів 57 населених пунктів Куп'янського району, який під постійними обстрілами росіян. Із фактично, як мінімум, одним із батьків або тими особами, які їх замішують, або іншими законними фактично представниками. Місця у нас для надання тимчасового помешкання для проживання для цих сімей, для цих людей є. Тому наразі будемо спільно працювати із волонтерами, із нашими представниками Національної поліції для того, щоб виконувати це завдання. Росіяни напередодні вдарили ракетою по місту Суми. Є загиблі та поранені. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні, не поточнивши деталей. У місцевих ЗМІ зазначають, вибух у середмісті пролунав по обіді за кілька хвилин після оголошення тривоги. Тож не всі встигли дістатися безпечних місць. За даними обласної військової адміністрації, по допомогу до медзакладів звернулося 4 людини. Відомо, що через атаку пошкоджень зазнали приміщення школи, центральної міської лікарні, обласного центру, екстреної медичної допомоги та водоканал. 46-річна жінка постраждала на подвір'ї власного будинку, коли російська армія накрила вогнем середмістя Херсона. Як повідомляє облвійська адміністрація, із вибуховою травмою та пораненням руки потерпілу ушпиталили. Вона у стані середньої тяжкості. По житловій забудові обласного центру окупанти вдарили напередодні о 2-й годині дня. Моя дочка постраждала. Права рука, а де тільки, я не знаю, чи тут. Тут зробили перев'язку і забрали її в больницю. Всі вікна повилітали. І що робити тепер? Як назвати їх людей? Ну за що вони нас оце були? Жінка була, от сиділа в цій лінії кухні. І воно попало прямо там в уголок. Бачите, прильот. Іменно конкретно в угол. Перед тим ворожим вогнем був поранений і 45-річний чоловік, а через вибухівку, яку залишили росіяни, у селі Миролюбівка постраждав аграрій. 60-річний чоловік наїхав трактором на російську міну. Обох поранених доправили до лікарні. Керованою авіабомбою вагою півтонни росіяни вдарили по Костянтинівці на Донеччині. Постраждало двоє цивільних. Через влучання каба по житловому сектору 43-річний чоловік дістав різані рани голови, а 76-річна жінка була ушпиталена із мінно-вибуховою травмою, пораненням обличчя. Ворожий удар їх застав у своїх оселях. Крім того, вибуховою хвилею пошкоджено більше 3 десятків домогосподарств, 2 багатоквартирні будинки, адмінбудівлю та електромережу. Ще одну таку ж 500-кілограмову керовану авіабомбу російська армія скинула учора на приватний сектор Торецька. Вона розірвалася просто посеред вулиці, де у той час спілкувались троє сусідів. Потерпілі зазнали контузій та травм. Їм надали домедичну допомогу. За обома фактами скидання бомб на житлові райони Донеччини прокуратура розпочала досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни.
Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Отже, яка зараз ситуація на фронті? Доброго ранку, Петре. Слава Україні! На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 23 атаки ворога. В районах населених пунктів Бердичі, Доненьки, Орлівка, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку підрозділи Сил оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах Георгіївки, Побєди, Красногорівки, Новомихайлівки Донецької області, де ворог 27 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили 2 атаки противника в районах Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. На Куп'янському напрямку ворог здійснив 2 атаки в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 13 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Терни, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 6 атак противника в районах населених пунктів Андріївка та Кліщіївка Донецької області. На Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 3 безуспішні штурми позицій українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби відбулось 86 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 4 ракетних та 74 авіаційних удари, здійснили 101 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 37 дронів типу «Шахет» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони 33 ударні безпілотники знищено. Петре. І, пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів і про бойову роботу українських підрозділів за добу? Петре, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 12 районів зосередження особового складу російських окупантів, 2 засоби протиповітряної оборони, станцію радіоелектронної боротьби, 1 склад паливно-мастильних матеріалів. Минулої доби загальні втрати ворога склали 880 російських окупантів, 11 танків, 19 бойових броньованих машин, 25 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 35 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 66 автомобілів та 9 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую, пане Андрію. А Володимир Зеленський погодив кандидатуру колишнього головнокомандувача Валерія Залужного на посаду надзвичайного і повноважного посла України у Великій Британії та Північній Ірландії. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ України. МЗС вже надіслало відповідний запит британській стороні. Нагадаю, місяць тому Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного з посади головкома. Швеція напередодні офіційно приєдналася до Північно-Атлантичного альянсу, відтак стала 32-м членом НАТО. Перед тим схвалили таке рішення, мали одностайно всі члени альянсу. Останніми це зробили Туреччина та Угорщина. Генсек Столтенберг назвав приєднання Швеції історичною подією і висловив упевненість, що вона додасть альянсу боєздатності збройних сил та першокласну оборонну промисловість. Протокол про приєднання оприлюднили на сайті Держдепартаменту Сполучених Штатів. У Вашингтоні і нагоди прибув прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. Прапор Швеції поблизу штаб-квартири НАТО замайорить вже 11 березня. Додам, що ця країна трималася нейтралітету близько 200 років, але агресивна війна Росії в Україні кардинально змінила погляди. Ще одна держава в Європі стала більш захищеною від російського зла. Так, завершення процедури вступу Швеції до НАТО прокоментував Володимир Зеленський. Зараз, у час російської агресії проти усього того, що зробило Європу мирною та об'єднаною, кожен бачить, наскільки важливо підтримувати альянси і партнерства, зміцнювати власну безпеку і дбати про безпеку сусідів.
Я вітаю кожного в Швеції і кожного у Євроатлантиці. Україна завжди принципово підтримувала Швецію в Русі у НАТО. Я дякую Швеції за підтримку нашої держави. Буде день, коли Швеція зможе привітати Україну зі вступом в Альянс. Медиваки, карети швидкої, позашляховики, техніка і амуніція. Це ще не увесь список того, що меценат зі Словаччини Петро Токач передає на потреби українських воїнів. Цього разу бійці отримують медивак, який рятуватиме життя поранених на Ливанському напрямку. Що зробили зі старенькою радянською бойовою розвідувальною машиною? Дивіться далі. Ця броньована розвідувальна машина колись була військовою. Її викупили ще декілька десятків років тому. Зрізали кулемет і катали на ній туристів Карпатами. Броньовик добре долає бездоріжжя та складний рельєф. Втім, з початком повномасштабної війни Петро Токач, словацький меценат, який за походженням українець, вирішив цю техніку віддати війську. Авто відремонтували і повністю переобладнали. Прийшла така ідея в голову, що можна зробити медивак. Ми обшили додатково совєтську броню нашу українською, встановили там три ноші, встановили там двигун від Івеко, коробку передач, гальну систему, опалення, кондиціонери. Порятунок людських життів – це фактично фах Петра Токача. У минулому він пілот гвинтокрила, рятував людей, які потрапляли в надзвичайні ситуації, зокрема у гірській місцевості. Зараз власник авіакомпанії, яка займається екстрамедичним порятунком. Цей медевак вирішив передати першій президентській бригаді до медичної роти «Боровій». Вони евакуйовуватимуть на ній поранених на Лиманському напрямку. Завдання цієї машини – під'їхати на мінімальну відстань до місця збору поранених, завантажити і вивезти на точку передачі, де вони будуть передані вже в руки медикам на амбулансах, які доставлять далі на стабпункт чи в польовий госпіталь. Фактор часу є вирішальним. Адже на передовій вкрай мало аналогів такого медиваку, яким можна під'їхати фактично на нульові позиції. Всеволод Стеблюк розповідає, іноді військові з пораненнями годинами намагаються дістатися до місця евакуації чи стабпункту. За допомогою цього авто можна врятувати щонайменше трьох лежачих або сімох сидячих військових. Машина розрахована на трьох поранених. Встановили, там є концентратор кисню і дефібрилятор. Пряме влучання, безумовно, воно не витримає, але всі осколочні, всі кулеметні, то все витримає. Міжнародна волонтерська група «Токач Тім» уже 2 роки передає на передову автомобілі, техніку та амуніцію для українських захисників. Лише карет швидкої у цьому списку майже 40. Ми допомагаємо собі тим, щоб наше ЗСУ нас захищало. Ксенія Павлишин, Євген Задоя. Програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». 15 років тюрми отримали 5 зрадників із Луганщини, які брали участь у м'ясних штурмах Бахмута. Як повідомили в СБУ, українські захисники взяли їх у полон під час запеклих боїв у липні та грудні 2023-го. Усі мешканці тимчасово окупованих територій, які на початку повномасштабного вторгнення добровільно вступили до російського війська. Одного з них зарахували до складу окупаційного батальйону «Шторм», який був сформований для м'ясних атак на позиції ЗСУ в районі селища Курдюмівка. До цього зрадник брав участь у захопленні Опасної. Інші 4 бойовиків мобілізувалися до 123-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Росії. На посадах стрільців та радіотелефоністів вони штурмували оборонні позиції українських військ у районі селища Спірне Бахмутського району. Крім того, у ході розслідування було встановлено, що один із бойовиків ще у 2015 році був артилеристом у складі терористичного угруповання ЛНР та обстрілював сили АТО під Дебальцем. Міноборони показало, як зводять фортифікації на Сумщині та на Запорізькому напрямку. На знімках видно, що для укріплення встановлюють так звані «зуби дракона», будують бетонні укриття, риють траншеї та облаштовують вогневі позиції. Зазначається, що опорні пункти зводять, аби захистити бійців на позиціях і зробити евакуацію та переміщення безпечнішими. Бійці облаштовують бронекапсулами. Нагадаю, від початку цього року з резервного фонду держбюджету уряд виділив на фортифікаційні споруди та будівництво оборонних рубежів 20 мільярдів гривень. Найкращий бронежилет – то якісні фортифікаційні споруди. І що глибша траншея, то краще. Тож, як бачимо, оборона міцніша. Ну а нам своє робити, повідомляти про найголовніше. І гості Вадима Карп'яка вже готові розповісти вам багато корисної, важливої інформації. Вадиме, ми чекаємо від вас багато чого цікавого.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.